Же, что они ходят тут с польскими флагами? Они что, приехали миллион человек, сейчас хотят забрать у нас там люб Харлову, люб еще якось место отсепаровать. Ну и что ж, поляки, критиковал я поляков в Англии, критиковал, але вижу, что жадного сенса в тим зараз нема, бо по забуйстві, по нападі и колейним нападі на поляков в Англии, что еще бы было робить, але то, что было бы, да каби, нигде то не зроби ще, кеди то ще, цось злого не стане ще. Так и старый Звёнска Раджецкега звичай, обичай. Пуки цось ще стане, всисы секретажи партии, всисы представители культуры Раджецкой, збираем ще и ядом. Ядом там демонструем своем демонстрации. И то вина, власне же, не той владзы, а вина тих, хто цілий час ошукував поляків, тверджив там, де же вони вільці історичні, вони з великих королівських крвей, же їх цілий свят на подбуй, мусі бути їх цілий свят. All my world is mine! І як ми бачимо, поляці, в світі дява і жонді право, більш метафізичне, ніж право духовноше, любшущанське право. И так, рівніше, як родиться, випускаємо, відпускаємо свої діти в той свят, заробку пінензи і решта. З дитинства вони діти пешом, і не мовимо, що так трудно бенджі в тим світі. Як зараз, починаємо полякам в Англії. Через то, що от був ще Брексіт, і поляці, кіди асоціювали ще з тим, що англійці підпожанкуємо ще унійне право, як для поляків, так і інших народовощів в Англії, то зараз по Брексіті пішла фаля ненависті до більш слабих. А хто більш слабий? Ті, хто не мають своїх рухів опору. Не на арабів жуцаємося, не на індусів жуцаємося, те молодочани пристем чи банди, зорганізовані в Харлоу, то такі самі містечки, як в Предміщах і в Лоджі, наприклад, там на Петраковській. Ще раз? Вистачте! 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 Ей, ще раз! Ні! Еще раз тебе заебать. Вистачте! Юж? Ні! Почекай! Дай ему пента на тебе! Еще раз? Юж не вистачте! Ей, пейс, ми вануть вас! Курва, еще раз! Ей, ні, почекай хвилю, хто ти єзик? Але ти їбав! Еще раз поїду стать за каре! Już mi wystarczy. Pamiętasz Jakubu? Już mi wystarczy. Pamiętasz? Już mi wystarczy. Trzy. Już. Ej, sorry, już stary. Mi wystarczy. Ej. Już. Ujebałeś mnie. Też się ujebałem. Już mi wystarczy. Zamknij papier. Sorry. Co Mateusz? Sorry, już cicho, mi cicho. Wystarczy. Wystarczy ci? Tak. Już mi wystarczy. Ej, ujebałeś go w piątek. Ujebałeś mnie. No. Masz telefon za karę? Nie mam telefonu. No to jak? Nie mam telefonu. Skurwa, szma to jebano. Есть такие места и в Польше, патологичные группы сполечных, с которыми ни полиция, никт не может упорать, чем, которые сам загрозом навыть ровнеш не только для обсекраевцев, а и для самих поляков местовых. Сам есть такие группы, и им мало места в Польше, часами они не могут знать лишь сочь. Ні праці, ні родини. І часто так сам є, що вони їдуть в інші краї, а в тих краях вони ніч, опроч того, що вони робили в Польщі, бичим групам патологічним, сполечним, вони ніч не варті, ніч не потрапимо. І вони роблять те саме, що умім, там, в інших опцих краях. І часто через те, вже там сом свої здегенеровані патологічні групи сполечні, молодіжі. І часто виніка вже коса на камінь, як ще мовимо. І з того виніка, що замість того, щоб заробити пінензи, те групи сполечні, починаємо вальчити за територіум, як дикі племена. І вже очевидно, що рація маємо. Ти, хто є стопроцентовим властителем тих теренів, тих територій. Звикли працівники поляці, не можуть зорганізовувати там свої
групи, які давали би опор, бо вони і працюють тяжко, цідження плацом в економіки, до бюджету Англії, Великобританії, і ще бендом зорганізовували свої групи оборони, то так і що українці, вели українців, які то з Волинням порівнюємо, вже бачите, сам є порівняння. То такі дуже цинічні порівняння до того лепі не вдало, ніж до тієї пацифікації. Того, власне, вже ніхто не очікував, що буде щось такого подобного, і що то перетвориться в масову хістерію. Ненависть і переслідування поляків. Не переслідуємо там українців наразі, дякую Богу, інші нації, я ж мовлю, вже арабів не рушаємо, бо може в тим Харлову мені арабів, ніж поляків, а шибче через те, що арабові більш сильно і може дати опор розпертолість там пол квартала. А з іншої сторони, ну, сам опіні, що ну, для чого ОНР, там, якщо хтось не їде до Англії, вальчить в обороні поляків. Ну, по-перше, то це треба мати форсу, щоб там жити, щоб мати якось там базу даних тих молодочаних пристемців. І до кожного поляка не виділиш, не приставиш, щоб їх обороняли, охраняли. А з іншої сторони, а ті, хто вже в Польщі, теж можу сказати, так, то файно, ми б з радостю там оборонили поляків, але ми тут теж не можемо і там бронити вас, поляків, і заробити тут, а коли ми поїдемо там, будемо, станемо заробити пінізи, форси, то нас теж треба оборонити. Ну і нарешті поїмо так, що поляці, ви обращі, що так і група не, ну, народовців, хто там є, що може там, ультрас, є ще хтось з поляків, так і відважив ще виїхати з людьми до Англії. Ну, вони там зналежли тих забудь, те банди, і замщили нарешті, спацифікували їх, зробили з них котлети. І завжди так файні, коли то файні ще він скончив. Але сон така жеч, як ідея. І коли починається етнічна жеч, конфлікт, то може легко перетворитися в Волинь. Як поляці люблять, то намастивач і всюди тичом прикладом тен Волинь. Так само можемо провокувати, забіять, біять, потім утікати, кауце, поліція, випуща. Я wyraziłem również swoje zdziwienie tym, że sześciu zatrzymanych młodocianych sprawców tragedii w Harlow zostało wypuszczonych za kaucję. I nic im nie zrobisz. I tak pomału oni będą wypędzać Polaków, wypędzać nie wiem kogo oni zamiast Polaków chcą, może Arabów, którzy będą ich tam wyczynać i wypierdalać sklepy i całe kwartały wynosić з мождежами, але наразі земством поляці ніц в тих краях зробити не можуть. Можуть тільки як на мечах, як ГРУ російське зробило, вже вислало до Франції тих своїх бойовників, там карате, там вже там самбо, самбіщі, там ГРУ, які там забили того англіка. Ну і власні англійці земством за всичко. Десь їм треба розладовувати то на пенче, і вони розладовують, як мовлять, на слабих. І зараз поляці ні з ним змогом зробити, і не могом робити. І то зараз поляці в такій самій ситуації, як і Україна. Вже вони могом тільки там стрілять тільки з калашниковими, а танки жучить і звольнить те терени Донбасу, Криму, зараз не могом. Бо просто перше, то така політика Порошенка, а по-друге, боїмося, що Росія почне війни на цілому скалі, що вони вже то те територію поділили і лічать спільноті святого і у себе там в медіях, що то вже Росія, що там Крим, то все, то вже російські терени, і якби Україна зараз почала їх звільнити, то
зараз би лічило ще як акт агресії, якби нібито Україна напада на Росію. Так само і в Англії зараз. Щось зачнеш і пудом непшевіджальні речі. Ну і що треба було робити, поляці? То було треба робити кедись, отдавна. Читач і Гьоте в Німчах, Синкевича, разом в телевізії, всюди, якимсь чином вистимповувати там в Англії, в Німчах, політичні. Яко не тільки люди, які приїхали заробити до Німець, там, до Англії, а й люди, які там Англію спирають політичні, культурово, які зараз в суботу був марш спарча офер забитих тими джекусами, англіками, молодіжом, том пшестемчом, люди. І поляці шли. Przypomnijmy, w miniony weekend gang nastolatków napadł na dwóch Polaków. Zostali pobici, jeden z nich w wyniku odniesionych obrażeń zmarł. W uroczystości na placu, gdzie doszło do tragedii, wziął udział m.in. polski ambasador w Londynie Arkady Rzygocki. Wydarzenia z Harlow w Warszawie były też jednym z tematów spotkania szefów dyplomacji Polski i Wielkiej Brytanii. Przez całe miasto Harlow z flagami polskie. А зараз питання. А для чого з флагами тільки польським, але не з флагами Англії розбавленими? Для чого так? Ну то дивно. Виходить, що поляці приїхали там для того, щоб в Англії була Польща, так? Приїхали заробити пінінзи, так? І решта їх не обходить. Там, щоб не бенджі, що бенджі. Вони не учасничом в політичному житті Англії в жодній способі. Тільки приїхали, заробили і від'їхали. І втеді теж такі претензії і виникає метафізичні в головах і англіків, і не тільки у джекусів англіків, а й нормальних англіків, вже що вони ходом тут з польськими флагами, вони що, приїхали мільйон чоловік, зараз хочуть забрати у нас там люб Харлову, люб, є ще якось м'ясто відсепаровувати. Де англійські флаги? Чи вони приїхали тільки пінензи форси заробити, а самим Англії том не любим? Для чого так, поляці? Для чого таке малосткове відзення свята того, в котором ви живете? Для чого ви політичні ніц не робіче, не вспірачі Англії, культурово, щоб вас було видати, що ви не тільки гідравліці, а що ви культурова нація, до якої, ну, попросту, ну, не можна так подищ, біч, забіяч. Для того я йому, поляці, що то дуже дивно, що як то поляці звикли, подставові речі, не можемо зрозуміти.